Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, на службу 102 надійшло 45 викликів. Більшість з них – за порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. У Хмельницькому виявлено одного водія, що керував з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 7 дітей, 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найменша вага немовляти – 3 кілограми, найбільша вага – 3 кілограми 900 грамів. Міжнародний фестиваль ресторанних технологій «Best Cook Fest Поділля» розпочнеться сьогодні у селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбуватимуться майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Мета фестивалю – сприяти впровадженню стандартів світового кулінарного мистецтва, сучасних ресторанних технологій, інтеграцію у світовий професійний простір, обмін інформаційним досвідом, розширення та вдосконалення професійних компетентностей, практичних навичок рестораторів, кулінарів, кондитерів. Альона Кузема каже, під час фестивалю відбудеться конкурс, у якому визначать кулінарів, котрі продемонстрували інноваційні моделі в ресторанних технологіях. Для участі в ньому зареєструвались 150 учасників. Серед учасників конкурсів зареєстровані представники з України, з Хорватії, Македонії, Греції, Туреччини, Молдови, Саудівської Аравії, Словенії, Маврикії. Змагання передбачені за такими номінаціями – ресторанний сервіс, практичний клас, закуски, супи, овочеві страви, страви з риби та морепродуктів, арт-клас, цукрові квіти, художні роботи з тіста, карвінг, а також змагання барменів. Фестиваль розпочнеться о 12-й годині, триватиме він до 2 березня. День рожевої сорочки під такою назвою сьогодні відбудеться загальноміська акція в Хмельницькому, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування у навчальному закладі. За словами Лесі Романюк, активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Акція розпочнеться о 14-й годині на Майдані Незалежності, завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. Звук сирен лунатиме сьогодні у всіх населених пунктах Хмельниччини. В області перевірятимуть систему оповіщення. Про це повідомляє виконуючий обов'язків начальника управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. Сирени вмикатимуть у період з 11:30 до 12:00 години. Ефективних засобів захисту населення – це є проведення його евакуації. Одним з пріоритетних і ефективних засобів, щоб провести евакуацію, це своєчасне оповіщення населення про початок евакуації і порядок його дій. З цією метою в області створена регіональна система оповіщення, в районах є місцеві системи оповіщення. Перше – це сирени. Звук сирени означає про те, що необхідно, означає увага, сигнал, увага всім, включити радіо, телебачення, інші засоби зв'язку і діяти відповідно тих повідомлень, які проходять по цих засобах. За словами Юрія Кореви, такі заходи проводять щоквартально для перевірки систем оповіщення області. Окрім справності сирен, у області перевірятимуть канали зв'язку. Оповіщення органів управління – це пристроїв автоматичного дозвону, за яким приходять, починаючи з голови обласної державної адміністрації, керівництва обласної адміністрації, закінчуючи головами сільських селищних рад, приходять або в вигляді смс-повідомлення, або в голосове повідомлення. Сигнал повинен дійти до кожного населеного пункту. Після цього ми аналізуємо, де спрацювало, які є випадки, чи апаратура не спрацювала, чи може десь сирена не спрацювати. Таких випадків не буває, але це є техніка, і для того, щоб бути впевненим, що воно спрацює.
421 випадок кору зареєстрували в Хмельницькому з початку цього року. Це на 76 випадків більше, ніж за весь 2018 рік. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Галина Гордєєва. За її словами, в обласному центрі на кір захворіло 195 дітей та 226 дорослих. В Хмельницькому районі за січень-лютий 2019 року зареєстровано 71 випадків кору. Це 50% всієї захворюваності за 2018 рік. Нагадаю, цьогоріч на Хмельниччині зафіксували один летальний випадок від кору в жителя Городоцького району. Найбільше випадків кору в області реєструють у Хмельницькому. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!